Вітаю на часі «Тема дня». В області пора жнив, погода сприяє збору урожаю, стоять сухі спекотні дні. Але разом з тим є небезпека виникнення пожеж на полях і в селянських господарствах. Як уникнути цієї біди, поговоримо сьогодні із речником Державної служби надзвичайних ситуацій в Тернопільській області пані Іриною Крупою і начальником відділу біоресурсів Державної екологічної інспекції в області паном Михайлом Онищуком. Я вас вітаю. Почнемо з відео, потім продовжимо розмову. От ролик подивилися і готували цю програму, і стало відомо, що за минулу добу сталося в області 4 пожежі. Де і що горіло, пані Ірино? Так, дійсно, за минулу добу ми мали 4 пожежі. Горіли і господарські будівлі, житлова будівля одна, і, зокрема, до теми нашої сьогоднішньої розмови. Ми мали одну пожежу у селі Сапогів Борщівського району, горіли після жнивні залишки в полі. Тобто зерно, на щастя, ще цього року не горіли? Так, на щастя, в цьому році таких пожеж ще не виникало. Горіли у нас післяжнивні залишки. Зокрема, ми мали 23 пожежі з початку цього року. Дякуючи такій погоді, не жаркі, і ми мали досить дощове літо в цьому році, тому таких пожеж виникло порівняно небагато. Хоча хочу зазначити, що у минулому році ми мали 102 пожежі післяжнивних залишків зернових, мали 8 пожеж на хлібних масивах, тобто минулий рік у нас був більш жарким в цьому плані. Є, мабуть, якісь певні правила, що треба робити, щоб не сталося згорання. От в цих випадках, як за минулу добу, від чого загорілося, що сталося? Розслідуванням кожної пожежі займаються органи Національної поліції. Тобто по кожній пожежі складаються акти і, відповідно, встановлюється причина. В основному, в 90 випадків виникнення пожеж, винні люди, винна людська діяльність. Тобто люди необережні в поводженні з вогнем. Якщо ми говоримо про пожежі на відкритих територіях, то, як правило, вони виникають через те, що люди, відпочиваючи на природі, не гасять вогнище. Якщо люди курять на відкритих територіях, кидають недопалки, не погашені, вітер дуже швидко роздмухує ці пожежі. Такі пожежі швидко поширюються на величезні території, і фактично вони поширюються швидкістю вітру. Їх важко ліквідовувати, це дуже затратні пожежі в плані ресурсу, тому що втрачається велика кількість пального, залучається велика кількість автомобілів. Як правило, вони виникають подалі від вододжерел. Тому для дозаправки водою, щоб здійснювати дозаправку, автомобілі долають значну відстань. Тобто такі пожежі взагалі вони довготривалі за часом. Ну і, звичайно, величезну шкоду. І так, до слова, звичайно, не дай Бог, щоб таке сталося, але чи є можливість, скажімо, гасіння пожеж з повітря, наприклад, в області? У нас є така техніка? Якби, не дай Боже, щось сталося у лісі, чи щось бачимо часом в інших областях? От такі речі є. Ну, на сьогодні в сьогоднішній день Тернопільська область не має свого гелікоптера, щоб гасити пожежі, але в випадку потреби ми можемо залучати вертоліт зі Львова. Ну, але дуже надіємося, що такого не буде. Ну, служба розвивається, служба вдосконалюється, тому зараз йде мова про те, що ми теж могли би мати вертоліт, і от Міністерство внутрішніх справ працює над тим, щоб закупити певну кількість гелікоптерів і використовувати їх в таких цілях, як ви назвали. Знаю, що є певний перелік правил, служба ваша їх завжди пропагує, нагадує про ці правила, яких треба дотримуватися, щоб не сталося пожежі. Зараз ми подивимося відео і, в принципі, ви можете навіть дивитися і прокоментувати. Там дуже певні є правила для тих людей, які працюють у полі і, ну, і для сторонніх людей, мабуть, що треба робити, що от, кажуть, що навіть повинен чергувати вночі трактор, який має за необхідності переорати рілю, ну і багато-багато інших таких речей.
ну, якщо їх дотримуватися, то пожежі не могло б статися, так, в принципі. Так, так. Кожна людина має бути обізнана правилам пожежної безпеки. І над цим дійсно працюють і педагоги, і Державна служба з надзвичайних ситуацій. Тому що ми змалечку проводимо уроки в школах і вчимо дітей, як треба поводитися. Зокрема, під час жнивної кампанії дійсно проводиться і роз'яснювальна робота. Усіх, хто задіяний у збиранні врожаю, інструктують. Кожен проходить інструктаж з техніки безпеки, з техніки охорони праці, з техніки пожежної безпеки. То усі мали би знати, як поводитися. Саме головне – не використовувати відкритого вогню, не палити. Зернозбиральна техніка повинна бути підготовленою до збирання врожаю, забезпечена вогнегасником, іскрогасником. Заборонено до заправку автомобілів на полях. Вона повинна здійснюватися поза межами поля. При збиранні врожаю всі хлібні масиви розбиваються на участки, які прокошуються і проорюються спеціальними роздільними смугами. Якби виникла десь пожежа, щоб вона не охопила ціле поле, а відповідно частинами локалізувати було легше. І ліквідувати, і щоб збитки не були такими великими і значними. Ну, звичайно, було б добре, якби пожежна техніка чергувала на великих полях. І багато сільськогосподарських підприємств, великих підприємств, вони мають свої автомобілі і забезпечують чергування автомобілів. Або забезпечують чергування будь-якого транспорту, який здатен перевозити воду, які мають запас води, в випадку виникнення пожежі можуть її ліквідувати на початкових стадіях. Ну і первинні засоби пожежогасіння, вогнегасники, вони повинні бути на кожному транспортному засобі, який працює в полі. Пане Михайло, як екологічна інспекція впливає на ситуацію, скажімо, щоб попереджує ці, а якщо вже в разі сталася біда, як ви реагуєте і чим можете запобігти цій ситуації? Ну, Державна екологічна інспекція здійснює екологічний нагляд за дотриманням природоохоронного законодавства, в тому числі і пожежної безпеки. Це стосується не тільки полів, це стосується і зелених насаджень, і лісів, які є в нашій області. А особливо ми здійснюємо контроль за цим питанням на об'єктах природозаповідного фонду. Ну, саме більше пожежі починаються весною, коли йде випалення сухої рослинності. Це, як правило, коли порядковуються городи, люди починають випалювати, і ця пожежа десь виходить з-під контролю у їхньому городі, кидається на захисні насадження чи на ліси, які є біля цього. Ми здійснюємо рейди спільну службу ДНС, ми здійснюємо перевірки, маємо спільний план заходів, які відпрацьовуються в районах. І особливо здійснюємо обстеження тих масивів, які примикають біля населених пунктів, зелених насаджень, це парки, сквери, де люди приходять віддихати на вихідні дні, розпалюють багаття. І відповідно, якщо є порушення природоохоронного законодавства і пожежної безпеки, за це законодавство передбачена відповідальність. Яка? Якщо здійснюється незаконне випалення, взагалі законом про рослинний світ статтею 27 і законом про тваринний світ статтею 39 заборонено будь-яке випалення сухої рослинності. Адже ми вже говорили, це задається шкода і природі, і фауні, навіть згребти це все після того, як обробили люди городи, і на городі оце все вкупу згребти, і не можна це палити. Не можна палити. Сухе листя, там, скажімо. Не можна, ні сухе листя, ні. Що стосується, це можна поділити на декілька таких етапів. Що стосується присадибних ділянок, що стосується зелених насаджень, що стосується лісів і об'єктів природозаповідного фонду. Будь-яка суха рослинність, не можна її випалювати. Заборонено законом. Взагалі-то закон передбачав, що можливий такий дозвіл, але на сьогоднішній момент порядку отримання дозволу немає. Мінприроди його встановляє, порядок видачі його немає, тобто це заборонено. За випалювання передбачене покарання, за незаконне випалення. Це статтею 77. Це коли випалюють стерню деякі господарства? Не тільки стерню. Загалом будь-яке? Взагалі будь-яке спалення сухої рослинності передбачено покарання. Якщо йде випалення сухої рослинності, це карається статтею 77.1 Кодексу про адмінправопорушення. На громадян, які здійснили таке незаконне випалення, накладається штраф від 170 гривень до 340. Якщо таке випалення здійснено на території зелених зон, міст, парк, скверів, крім того, нараховуються збитки. Перш за все, за розпалювання багаття 50 гривень і 50 гривень за кожен метр квадратний пошкодженої території. Ну, безумовно, в таку спеку... Як ви оцінюєте взагалі розміри цих штрафів? Штрафи досить бувають, ну, скажімо, штраф не стільки штраф, скільки збитки.
тому що пожежа вона не контролюється, вона багато знищує, і потім збитки випливають тисячі і десятками тисяч. Я потім пізніше сказав, що за це і передбачена кримінальна відповідальність. Є також. За знищення, так. Це, що стосується випалювання сухої рослинності. Дуже багато пожеж в цей період трапляється, бо тому що поля, як правило, чи городи примикають до лісів і в лісів. В лісах теж це питання здійснюється покарання за незаконне випалення по статті 77. Просто там примітка 1, то 77 кодексу про адміністративні правопорушення. На громадян накладаються штрафи в розмірі від 85 до 255 гривень. Але тут є досить суттєві. Держава передбачила збитки за знищення чи пошкодження того, що вогонь знищить. Якщо він пошкодить, а це, як правило, буває, що трава заростає молоді лісові насадження, то якщо їм до 10 років, то збитки за один гектар пошкоджених таких сягають 22 тисяч. Якщо це сталося на території природно-заповідного фонду, це збитки можуть за один гектар пошкодження до 66 тисяч. Недавно таки ми мали випадок навесні, це чистилівський заказник села Біла, ви знаєте, тут нас примикає до Тернополя. Пам'ятаєте, можливо, що горіли у тій плавні? Ми теж спільно з службою районною виїжджали тоді. Тоді теж ми були нарахували збитки, матеріали передали в Національну поліцію, щоб вони здійснили розслідування і встановили винних осіб. А тих винних осіб, які ми встановляємо, чи служба ДНС, вони передають нам матеріали, і ми їх притягуємо до відповідальності. Скільки от вже, скажімо, до нинішнього дня були такі випадки, і скількох людей притягнули до відповідальності? Ну, як правильно сказала речниця, цей рік трошки посприяв, скажімо так, в тому, що таких випадків менше. Якщо брати минулий рік, у нас було таких 11 випадків, в цьому році 3 випадки є. Ми людей встановили, притягнули до відповідальності, вони сплатили штрафи, і зараз рішається питання про відшкодування шкоди заподіяного колишнього природного середовища. Ну, справді, крім економічної шкоди, великої шкоди завдано ще і природі, якщо ви кажете, тим більше заповідні, тож згорають всі, і гумус, і тварини, там, і дрібні, і більші, які там знаходяться на цій території. Через от приблизно, чи є такі дані, через скільки часу це можна, воно все відновлюється? Знаєте, це проблема комплексна. Випалювання, воно несе велику біду не тільки в нашому розумінні, що вогонь прийшов, він знищує корисних комах, він знищує насіння, він знищує корінці тих рослин, а в кінці кінців він знищує самі рослини. Буває таке, що у нас цілі і насадження горять. Їх потім встановити дуже, відновити, привести у відповідний стан, а особливо території природно-заповідного фонду. А це, як правило, території, де унікальні, де люди віддихають. Це дуже особливу небезпеку становить. Ці території, ну, трудно сказати, щоб скільки буде по часі, дивлячись від якої території, але на це прийдуть не один десяток років, щоб відновилася та флора і фауна, яка на цьому місці. А особливо, як я вже почав говорити весною, ви знаєте, досить часто, де водно-болотна рослинність, де суха, там є багато і качат, багато молодняку, який теж пошкоджується вогнем, і після того ми говоримо, що в нас чогось немає. Ну, крім тих всіх комплексу, ще ж будь-яке згорання не виділяють різні забруднюючі речовини. Вуглекислий газ, окис вуглецю, азоту. І оце якраз призводить до того парникового ефекту, який ми зараз спостерігаємо. Чим послуговуються, чи є такі випадки, я знаю, що великі господарники інколи вони палять стерню і кажуть, що це корисно для ґрунтів. Це корисно для ґрунтів? Чому так роблять? І чи є якась відповідальність? З природоохоронної точки це ніяк не корисно. Це є фактично злочин. Як правило, вони, не знаю, якщо вам кажуть, нам ніколи вони не кажуть. Вони кажуть, що скоїли невідомі особи. Розумієте? Mm-hmm. Оце в чому трудність полягає нашої роботи і служби, що неможливо встановити. Навіть бувають такі випадки, що ми ловимо людину, ми йому пред'являємо, що він це заплив. Він каже, ні, я приїхав тушити. Вже горіло. Так, воно вже горіло, я от роблю це. Ніякому разі не можна спалювати. Крім того, ми вже заговорили за природний процес, але є поняття таке, що спалення побутових відходів і інших відходів, які відбуваються. Це вже карається іншою статтєю Кодексу про адміністративні правопорушення, статтею 82. Коли сміття горить. Так, сміття, от, як ви кажете, інші побутові рештки теж не можна вдома їх випалювати. Тому що воно карається штрафом від 850 гривень до 1700 гривень. До теми нашої розмови. Горять сміттєзвалища. Це також дуже жахливо. Ну, наскільки мені відомо, не було у нас ще такого займання. Чи тліло колись
сміттєзвалища було таке? В цьому році, переважно в цьому році ми виїжджали на гасіння стихійних сміттєзвалищ. Тобто не паспортизовані, не санкціоновані, коли люди собі самі визначають якесь місце, хтось один висипав сміття, всі інші сиплять. Таких сміттєзвалищ у нас дуже багато на території області, адже люди трошки, як то кажуть, несвідомі того, наскільки вони велику шкоду приносять навколишньому середовищі, і таке в нас відбувається. І дійсно, коли горять сміттєзвалища, виділяються в повітря речовини штучного походження, діоксини, які забруднюють повітря і таку непоправну шкоду завдають навколишньому середовищі. Тому що ці речовини акумулюються в повітрі, в рослинах, в ґрунтах, і потім ми це все споживаємо із продуктами харчування і вдихаємо. Тому навіть ми, лікарі, можуть підтвердити, що ми фактично маємо велику кількість людей, які страждають на захворювання дихальної системи і страждають на алергії. І ці всі алергії, вони теж можуть бути пов'язані і є пов'язані з такою шкодою для навколишнього середовища. Багато людей має такі проблеми. От тому ми можемо сказати, що шкода різностороння на рахунок випалювання тих ґрунтів, що аграрії стверджують, ніби що це користь, тому що попіл використовують як добриво. Але ця незначна частка попелу, яка утвориться при згоранні стерні, вона не допоможе ґрунту. Але вогонь випалить ґрунтоутворюючі організми і назавжди змінить якість ґрунту. Тобто родючість ґрунту знижується в будь-якому випадку. Зрозуміло. Чи були випадки, коли внаслідок таких загорянь, пожеж постраждали люди? Так, в минулому році ми мали два випадки, коли люди гинули, спалюючи на відкритій території сміття. Це були старші люди, в одному випадку це був чоловік, старший, а в другому випадку жінка. Вони спалювали в себе на території стерню. І просто настільки охопилася велика територія вогнем, що люди не встигали утекти. Я тоді також задумалася, Боже, відкрита територія, вас ніхто не тримає, та втікайте. Але насправді, як людина декілька разів вдихне того отруйного диму, вона просто втрачає свідомість і вже не здатна себе порятувати. Також декілька днів тому ми теж мали в нашій області випадок, коли старший чоловік спалював сміття. На подвір'ї, я пам'ятаю. На подвір'ї, так, спалював сміття і теж втратив свідомість, він впав в той вогонь і отримав опіки несумісні з життям. Людина можна тільки уявити собі, наскільки токсичні рештки від спалювання цього сміття, так, що дуже отруйні, втрачає свідомість. Можливо, я трошки доповню по цьому питанню. От ми якраз вернулися до кримінальної відповідальності, бо дійсно, якщо такі пожежі завдають значної шкоди, знищуючи лісові масиви чи зелені насадження, то передбачена кримінальна відповідальність по 245 статті Кримінального кодексу, яка передбачає відповідальність по штраф від 5100 гривень до 8500 гривень або позбавлення строку від 2 до 5 років. Тобто, якщо йде значне пошкодження, а ви собі можете уявити, якщо одне дерево пошкоджено на території лісу, це в середньому 1000-1500 гривень, одне дерево, а пошкоджуються великі лісові масиви, чи на об'єктах природозаповідного це 2000 за одну штуку. Це величезні суми, величезні збитки. За це передбачено кримінальну відповідальність. Такі матеріали направляються до органів національної поліції. Михайле, а тут інше питання. Чи легко довести до зали суду такі кримінальні провадження? Чи не важко зібрати докази, що саме ця людина винна? Дуже. І чи були такі випадки, коли вам це вдавалося? Дуже тяжко довести, тому що дуже низька свідомість наших громадян. По-перше, вони завжди не дають інформації. По-друге, ми мали такий випадок по Шумському районі 2 роки назад, і ця справа знаходиться далі в провадженні. Був пошкоджений лісовий масив міжгосподарському підприємстві, яке займається веденням лісового господарства. 243 тисячі були завдані збитки. Матеріали ми справи передали в міліцію за ознаки кримінального злочину. Проте до сих пір йдуть експертизи, починаючи від Харківського інституту, у вас там, напевно, що є, направляють матеріали, пересилаються і до цих пір, хоча і тоді була встановлена особа, а притягнути до відповідальності дуже тяжко. На жаль. Ну, як на мене, не знаю, що тобі залишається, на свідомість людей впливати, чи, бо ні штрафи не допомагають, бачити, до кримінальне провадження дуже важко довести вину, бо йде судова тяганина, судове затягування певним чином, що тоді робити? Тобто ми говоримо, що є випадки і треба щось зробити, а в результаті що?
Ну, насправді, дійсно, робота проводиться. І ті питання розглядаються на регіональних, на місцевих комісіях техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Щороку органами місцевого самоврядування приймаються рішення і розпорядження про заборону випалювання стерні, про заборону випалювання сухої трави. Ці рішення доводяться до громадян через місцеві органи самоврядування. Також нашою службою проводиться активно роз'яснювальна робота. І через засоби масової інформації, і через школи, і через роботу з трудовими колективами. Тому що якщо людина не буде сама цього пильнувати і не буде достатньо свідомою того, то держава, як то кажуть, складається з кожного з нас окремо. Все починається з кожного з нас, свідомості нашої. Що ж, я вам дякую за розмову, за те, що сьогодні прийшли в студію. Нагадаю всім, хто дивився, що ми сьогодні говорили про запобігання пожеж на полях і в екосистемах загалом. У нашій студії був пан Михайло Нищук, він начальник відділу біоресурсів Державної екологічної інспекції в області, і пані Ірина Крупа, вона є речником Державної служби надзвичайних ситуацій в Тернопільській області. Дякую вам, що дивилися. Дякую. До нових зустрічей в ефірі.